Доброго дня, в ефірі програма «Це вас хвилює». В студії працює Ольга Бережна. Як завжди, щоп'ятниці ми говоримо на теми, що стосується нашої молоді. Сьогодні в студії в нас гості Сергій Параскун, отаман козацької громади міста Миколаєва, та Сергій Гусіді, заступник голови громадської організації «Асоціація учасників та інвалідів АТО». Вітаю вас у нашій студії. Доброго дня. З вами ми бачились ще влітку і говорили про школу вихідного дня. І я бачу, що ви постійно щось робите, постійно щось організовуєте для дітей. Сьогодні хотілося поговорити на багато тем. Зокрема, про те, що вже відбулося у нас в Миколаєві, та проанонсувати події, які на нас чекають в майбутньому. І перше, про що я хотіла вас запитати, це про молодіжно-патріотично-спортивний фестиваль «Звитяга», який відбувся нещодавно у нашому місті. Розкажіть про фестиваль. Давайте, я починав трошки. Да, фестиваль почався, коли ми поспілкувалися з Віталієм Сиваком в рамках проєкту «Школа вихідного дня». Він каже, треба провести для молоді міста Миколаєва якийсь цікавий проєкт. Давайте приймайте участь. Так як ми громадські організації, завжди приймаємо участь, говоримо, давайте організуємо. Зібралися громадські організації, запропонували ідею, розробили, які навчальні місця будуть, визначили, коли це все буде. І організували. Це приймали участь громадська організація учасників та інвалідів АТО, приймали участь наші козаки Сергій Параскун, я з ним поспілкувався, кажу, давай придумаємо навчальні місця, організували. Це були хлопці-спортсмени, які накрили навчальні місця. І взагалі, тобто це весь фестиваль був розрахований на молодь від 14 до 16 років. Тобто це училища, школи, були запрошені міста Миколаєва. Ну, там вже хто прийшов, то не пошкодували. Ось так. Просто можу додати до чого. Всім цікаве, да? Правильно ти казала назва, це фестиваль, тому що тут було під'єднано три різних напрямки. Військовий, це і стрільба, кульова, пневматична, гвинтівка, тактична медицина. Це зовсім окремий напрямок, який до цих пір не використовувався. Спортсмени, звісно, брали на себе свій блок, спортивні змагання, тобто естафета, стрибки, цей. І третій напрямок, він зараз є новим для освітнього процесу, новим для цих всіх заходів, ми взяли козацький блок. Це козацькі змагання. Ми дійшли вже до того рівня, що просто з нашої ігротехніки ми зробили стандартний набор для того, щоб ми могли змагатися дівчата проти хлопців, хлопці проти хлопців, дівчата проти дівчат. Запустили 5 різних змагань. І ці 5 різних змагань, вони якраз чим цікаві, що супротивник бачить один одного. Це йде одразу на результат. Тобто ми не чекаємо, поки там пройде там турнірна таблиця, все це. І захват, і гра. Виплеск емоцій. Дівчата мене просто вразили, я ж кажу, там були дуже маленькі, пам'ятаєте, такі козачки, да? Це в першу чергу, що дві такі маленькі дівчини, але ну, наскільки завзяті, повністю одна була дівчат команда, так? Да, чисто дівчата. Це було. І всім знайшлося місце в цих козацьких розвагах, всім прийняли участь і всі були задоволені. Я ж кажу, той фінальний етап, да, бій на шаблях, це така суто чоловіча така розвага. Але дівчата ж підтримували. Чим ми добилися, що, по-перше, це повністю командна робота, підтримка один одного. Дивіться, який був цікавий момент. Да? От, ну, діти перший раз приймали участь в таких змаганнях, і їм було цікаво, там вони постійно викрикувалися цей. Але, ну, скажімо так, було проявлено нечемність. І вся команда відповідала за цю нечемність, всі разом віджималися. Тобто ми дійсно зараз ставимо дітей, ті рамки, що повинна повага до супротивника, яка одразу ставиться на перше начальне місце. І повага до супротивника, і постійна підтримка своїх. Оце саме головне, що діти дійсно стали командою на ті 3 години, які ми займалися на центральному стадіоні. Ось ви сказали, хлопці і дівчата, взагалі яка вікова категорія? Ну, я казав, це були 9, 10, 11 класи, тобто 14-16 років. Да, тому що зі слів Сергія я зрозуміла, що там зовсім маленькі козачки були. Вони маленькі за зростом, да, дівчата, але вони, да. Ну. А на фестивалі побували наші журналісти і підготували сюжет, давайте його зараз переглянемо. —
У змаганнях взяло участь півсотні спортсменів-любителів. Це хлопці і дівчата віком від 14 до 18 років. Усього 5 команд. Учасники розповідають, у кожного свої сильні сторони. З дитинства займаюся спортом, ну і вирішив прийняти в цьому участь. Стрільба, канат, потім толкання і гірі, біг – це моя сильна сторона. Змагання приурочили до Дня Збройних Сил України. Організатори запевняють, намагалися створити унікальний спортивний формат. Перші такого роду патріотичні ігри в нашому місті. Тобто це полоса препятствий з різних спортивних упражнень. Всі головні патріоти нашого міста, а це спортсмени, зберуться в одному місці і проведуть нашим студентам такий праздник. На смузі перешкод поєдналися як стандартні легкоатлетичні дисципліни, так і суто козацькі традиційні забави. Підкова – це володіння тілом для того, щоб зберегти рівновагу. Потім зніми шапку. Це те, що є для наших спортсменів дуже важливо, коли вони стрибають, бігають, це рухлива така гора, це захист голови. Ще одне далі – гопак. Гопак – ну це зрозуміло, що бій ногами. Найчастіше використовується. Для переможців підготували грамоти та медалі за перші, другі, треті місця відповідно. Як учасники, так і організатори заходу запевняють, подібні змагання згуртовують колектив та навчають новому. Не кожен може стати суперспортсменом, там, суперстрілком, або там, легкоатлетом, або тим же борцом, боксером. Але кожен може поучаствувати і привлечься здоровому образу життя. Якби, ну, більше на це ціль, ну і, відповідно, на патріотичне виховання. Організатори задоволені результатами фестивалю та планують зробити захід традиційним та продовжити змагання наступного року. Сергій, ось ви як головний суддя. Поділіться враженнями від рівня учасників, рівня підготовки. Підготовка різна була, тому що різнопрофільні були діти, які одні училище мистецтв, культури, тобто фізична підготовка різна. Але спочатку я всім поставив завдання – максимально прийняти участь, отримати задоволення. Тобто вправи були неважкі, треба було мислити, треба було виконувати якісь нестандартні вправи, але вони були цікаві. Спочатку планували, що це буде локації, де приймають декілька команд. Дві команди приходять, і вони одна між одною змагаються і отримують бали. Але формат був у нас 3 години, і якщо ми довго на кожній приділили увагу, довго розтягнулося. Тому ми поєднали, були оцінювання, тобто за кількістю результатів, балів, отриманих місць, перших, других, ну, п'ятих, це все було постійно сумувалось, я це все вів. І команди йшли на ногу, але чесно все було. Тобто справа в тому, що в спорті хто швидший, той не було там 6,3 бала, да, той 5,5 балів. Тобто ти або перший, або другий, все. Цікаві були конкурси козацької тематики, дітям вперше вони одягнули на себе ці всі шапки, мечі, шаблі. Це для них було перше. У мене діти, коли вже, ну, школярі, вони так: Сергій Миколаївич, давайте ми попробуємо позмагатись, давайте то, давайте то. Цікаво було. Дуже мені цікаво сподобалось, коли я, мій був майстер-клас і змагання «Тактична медицина», де дітям за певний час треба було надати собі допомогу. Я зробив навчальне місце, жгути, пов'язки. Це все. Підготувалися як сили. Да, вони, що це таке? Я говорю, це те, чим хлопці рятують собі життя на полі бою. Їм було цікаво. Цього нема в школах. І цей фестиваль цікавий тим, що ми дали їм ті знання, які ні в школі, ні в училищі вони не отримують. Там не... Нема цього, і вони з радістю, а розкажіть, що таке аптечка, як той жгут, як він накладається, той бандаж, це все для них було, я їм провів майстер-клас, де вони всі прийняли участь, і знову команда гра, де всі 10 одночасно починають собі бентувати, і час по-останньому. Тобто і дівчата, їм було цікаво, вони себе мотали, накладали жгути, хоча це роблять зазвичай на полі бою військовослужбовці, але дівчата також приймали. Тобто... Далі добре було, що формат змагань був в манежі, де вони не заважали один одному. Команди стартують і на локаціях, проходячи
трошки розтягуються, і вони, не заважаючи один одному, проходять і виконують вправи. Не було такого, що десь підійшли і чекають одна команда, поки інша. Ні. Дуже все було. Кожні молодці судді на навчальних місцях відповідально підійшли, все чесно. Я проходив, з краєчку дивився, як проходить суддівство, щоб не було там комусь засуджували, щоб там нікому не це. Все чесно, ну, дуже все були молодці. Цікаво було те, що були нагороди, що організовано вода питна, сік. Зразу попередив про травмування, що ну, це все-таки фізична культура, де це все, щоб поранень не було, ніхто нікого жорстко не травмував під час якихось змагань, то все обійшлось, всі вернулись цілі додому, ми запитали, ні в кого травм не було. Ну, нагороди, звісно, були за перше місце, виступив спонсором тренажерний клуб «Алекс» і надали на 2 місяці абонемент в тренажерний клуб. І діти з радістю, клас, тобто тут позмагали, ще вибороли. І для всіх на наступний раз було цікаво ще раз прийти і поборотися за нагороду. Думаю, буде більше спонсорів, які з радістю приймуть участь в цих патріотичних іграх. Ну, будемо надіятися на краще. А щодо козацької тематики, ви теж організовували майстер-класи, чи ось учасники отримували якісь завдання і вже орієнтувалися самі? Ні, у нас була наша окрема локація, де ми розставили козаків нашої громади по 5 навчальним місцям. І кожен наш козак відповідав за свою локацію. От я відповідав за локацію там зими шапку. Чому? Тому що це насправді такий дуже травматичний вид, тому що це бокові удари в голову. Дівчатка там довге волосся, можлива травма ока. Тому це дуже важлива дистанція, я її взяв на себе. Хлопці відповідали, бій на мішках. От Андрій Кочеваров стояв, це наш побратим Атовець, козак зараз в козацькій громаді. Далі Андрій Глаголів стояв, це перетягни підкову. Віктор Мазуренко, наш патріот, член громадського формування, дуже така активна людина. І остана локація Євген Ушакош каже, у нас було 5 учбових місць, от такої козацької локації. І ми повністю забезпечили нашими суддями з поясненням правил і проходження команд по цим всім локаціям. І вже на виході, якраз, як ми казали, ми їх зараз всіх заганяємо, і тоді тепленьке ми до Сергія віддаємо судді. Хай вже їх... Остання в мене була локація, замоти, де вони вже... Відпочивають, лягають, вже було так. Правильно було дійсно дуже того, все правильно, спортивне пройшло трошечки... Дали передух на кульовій стрільбі, відпочили, потім борцівська, потім козацька тематика, і потім таки завершаючи, дійсно тактична медицина. Це була гарна задумка, я ж кажу, тут добре включився департамент молоді та туризму. Спортсмени з розумінням до цього віднеслися. Спортсменам дуже понравилось те, що ми зараз робимо. Ми вийшли на нормальний рівень. На змагальний, нормальний рівень. Я думаю, що ці всі речі ми тепер будемо представляти як козацькі види спорту для проведення таких от заходів, свят. Я думаю, що це перший фестиваль. Ми далі будемо пускати їх частіше, тому що фінальна гра «Шабельні бої 5-5» – це ми працюємо за положенням спортивної федерації, Федерація козацького фехтування «Ратар». Повністю зроблено план. Ми привезли повністю захисні обладунки, тобто шоломи, м'які шаблі. Були виставлені жилетки, щоб було видно, де хто за кого. Ну, повністю це було спортивне змагання за сучасними правилами. Тому я кажу, що воно буде працювати як окреме або в комплексі. Ми будемо запускати, я ж кажу, ми не даремно являємося представниками цієї федерації, цього козацького фехтування. Ми впроваджуємо козацькі ігри. Повертаємося, але ми знаємо, що воно відповідає сучасному життю. Це дуже правильно, і я думаю, що ми будемо займатися цим і далі. От кожного разу хочу вас запитати, чи важко взагалі організовувати ось такі, я б сказала, масштабні фестивалі, масштабні заходи? І чи були у вас якісь проблеми? Не важко, важко починати. Тобто, як спочатку є ідея, потім збираємося і обдумуємо, як її реалізувати. Оце важко. Тобто, коли вже всі зібрались, коли вже все обдумали, склали план, назначили, хто відповідальний, як це все. Ну, потім це вже йде офіційно, юридично, документи, грамоти, подяки, це все. А скільки часу йде ось на цю всю підготовку? Ну, від масштабу, якщо там місто, то це там треба як мінімум 2 тижні.
приготувати, розіслати по школам, по навчилищам, щоб вони команд, розіслати їм пояснення, що повинні діти робити, яке це все. І далі, якщо обласний, то це ще більша підготовка буде. Працювати. А цей фестиваль останній був в цьому році з витяга? В цьому році, так. Да. Ну, саме з витяга, да, він був запланований саме на цей рік, тому що вже буде, це був як фестиваль, а як виді змагань ми взяли всі помилки, всі зауваження під час фестивалю, розробимо положення, тому без положення, щоб не було, що саме хто, який переміг і чому так. Ми розробимо правила, положення. Сергій вже розробив по-казацьки. В нього є. Як і що, за що оцінювання, за що які бали. Я розроблю по медицині, по стрільбі, там зрозуміло, кількість очок є. По спортивній треба розробити, ну, саме що було, щоб юридично закріпити це все. І на наступний рік це вже буде не фестиваль, а саме змагання, де ми можемо запросити команди з районів, не з містами, і тоді це вже зрозуміло, буде. Зрозуміло, да, зрозуміло, дякую. Ну, по фестивалю все зрозуміло. У мене ще таке питання ось до Сергія. 2 грудня ви разом з американськими журналістами здійснили похід на острів Клепаний. Ось дуже цікаво, так? Ну, не наші журналісти, а американські. Яка мета цього походу була? Наші американські друзі, вони зараз знімають фільм про острів Клепаний, про Великий Гардовий, взагалі про національний природний парк Буський Гард. Чому? Тому що він, окрім того, що він є одне з 7 чудес України, він є одним з об'єктів смарагдо, як же ж правильно сказати, смарагдової нитки Європи, розумієте? Це культурна спадщина не тільки вже України, але й Європи, вже усього світу. І зацікавило американських колег те, як ми зараз ставимося до своєї культурної спадщини. Чи зберігаємо ми її, як, наскільки вона у нас культурно поширена, тобто, чи запрошуємо ми туди людей, які проводимо там чи фестивалі, чи збори, чим це місце для нас, не те, що ми просто кажемо, воно там святе, сакральне, а наскільки воно живе для нас. І ми дійсно, коли завезли туди наших журналістів, там було видно, да? Неодноразово наша громада там проводила День Перуна. Це такий свято козацької чоловічої сили, мужності, свято воїнів, чоловіків. Це 2 роки ми вже туди їздимо. Да? На тому острові вже встановлений пам'ятний хрест, тому що ми знаємо, що згідно усіх даних на острові Клепаному стояла козацька церква. Встановлений спочатку був пам'ятний хрест, потім пам'ятна табличка стосовно відновлення, тому що є такий народний проєкт, знову відновити там козацьку церкву. Збираємо зараз усі дані, дуже багато ентузіастів, шукачів історій, надають нам матеріали, якісь малюнки, схеми. Навіть зараз надіслали старі фотографії церкви, яка начебто там вже стояла, і просто розібрали, перевезли там, якийсь ентузіаст фотографував, зараз надав нам ці дані. От зараз ми перевіряємо, наскільки це правда. Нам дуже цікаво, щоб історія була не просто якимсь записом, дописом в книжці, вона була жива. Дуже багато країн, користуючись цим, ну, мають досить потужний розвиток туризму. Екологічний туризм, там, зелений туризм, історичний туризм, проведення історичних фестивалів на цих місцях. І ми хочемо поставити собі на мету, по-перше, оживити цю історію, оживити свої присутності і зберегти ці куточки не тільки для нас, а й для всього світу. Тому нам дуже важливо, що ми знайшли відгук аж за океаном. Тим паче, що у нас, ну, багата така потужна співпраця. Вони знімають не перший фільм. І ми тоді колись, та ще й Сергій пам'ятає, да, 2013 рок, 225 років Очаківської битви. Ну, тоді у складі. Ну, да, да, ми студентами, да. Це вони ми були. Тобі теж? Ні, там були інші люди, але це було за допомоги з посольства Америки. Ми проводили там такий невеличкий флешмоб до 225 років Лиманської. Тобто тоді там приймав у нас участь. Ну, тоді він став американським національним героєм, Джон Пол Джонс, але отримав посвяту у козаки саме під час цієї битви. І зараз американцям цікаво, ну, наскільки ми дійсно відповідаємо цьому звиттю козака, і, ну, що ми зараз робимо для того, щоб зберегти свою культурну спадщину. Це дуже цікаво. Вони повністю мотують фільм про
національний природній ну, парк. Ну, ось вони ж не ціленаправлено приїхали, вони на ваше запрошення, так, відгукнулись? Чи як? Ні, у них ця робота проводилася окремо, просто вони вийшли на тих людей, які дійсно займаються цим проєктом, і їм стало цікаво, от, що окрім того, от, крім знання історії, ми зараз пропонуємо. Ми надавали інформацію про те, скільки підписів збиралися на захист Буського гарду, які документи подавалися до комітетів Верховної Ради, скільки роботи робилося на місцях. Це ж проводилося і оповіщення людей, проводились суспільні анкетування, проводились описування того, що зараз там хочуть люди бачити, наскільки це бажано розвивати ці місця. Громади голосували за збереження цього місця. Розумієте, це не просто ми сказали, ми хочемо, а ми зробили досить потужну працю стосовно цього. Це дуже цікаво для нас і цікаво для них. Як починає зараз працювати громадськість? Що таке громада зараз, сучасна громада в Україні? І які в них були відгуки, що коли ми побачимо фільм? І вони зараз виїжджають знову, повертаються до Америки. Вони зараз повністю монтують. Я думаю, що фільм вже буде готовий з нового 2018 року. І цей фільм вони хочуть зробити таким чином, щоб були у залі присутні і противники затоплення Буського гарду, це громадські активісти, і ті люди, які зараз представляють, скажімо так, супротивну сторону, да, представляють атомну електростанцію Южноукраїнську. І останнє запитання в них було, що ви хочете сказати для тої, для іншої сторони? От що, що вони повинні, який меседж вони повинні від вас почути? І єдине, да? От, чи переважить зараз на цих важелях історії зараз оця хвилинка, що ми там збудуємо там четвертий агрегат, там якісь, може, копійки отримуємо від цієї електроенергії, чи тисячолітня історія, яку ми збережемо для наших майбутніх нащадків? Оце головний меседж був. Зрозуміло, дуже, напевно, цікавий був похід. Чекаємо виходу фільму. І остання тема, на яку я сьогодні хотіла б з вами поспілкуватись, це про започаткований вами проєкт «Школа вихідного дня». Тому що останній раз ми з вами говорили про літню школу вихідного дня, так? Про табір. Що зараз, чим зараз займається школа? І чи... Це продовжується, да. У нас продовжується співпраця з управлінням молоді та туризму. Вони нас підтримали в цьому проєкті і згідно нашого проєкту ми охопили всю Миколаївську область і намагаємось потрапити в найдальші куточки цієї області. Тобто ми наступне, тобто вже ми пробули 4 чи 5 да, шкіл. Наступна у нас, ми їдемо в Доманівку 9-го в суботу, потім в Снігурівку, де будуть проведені майстер-класи. Перед цим у нас була Нечаянська школа і рядом, які з'їздили, це Миколаївський район. Все нас чекають, всі дзвонять, приїжджайте. Тобто з дітьми проводяться майстер-класи, приблизно міні-звитяга. Тобто ми вже дітей меншого віку, з 5 по 11 клас, готуємо, коли вони вже будуть дорослішими, будуть навчати, щоб вони вже знали, як себе вести. Та ж тактична медицина, козацькі змагання, майстер-класи, але більше розширено. Тобто там ну, дуже багато цікавого. Ось я і хотіла запитати, у вас ж кожного разу не одна ж і та сама програма, чи одні ж ті самі люди? Ви щось змінюєте, щось додаєте в школу вихідного дня? Ну, ми додаємо, ну, більше не змінюємо, у нас програма стала. Але в нас ну, поновлюється матеріальна база, які знання, згідно традицій школи, які там діти, чим вони займаються, що люблять, ми це враховуємо і вже з ними це відпрацьовуємо. Так, тобто вихідні – це Доманівка 9 число, так? Да, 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 да. І наступна? 16, Снігурівський район. Ага, Снігурівський Доманівський, район. Снігурівський, да. А скажіть, будь ласка, а козацька, ось козацька тематика, теж, напевно, ви щось оновлюєте, так сказати? Так, дивіться, я ж казав, що ми набуваємо просто досвіду, ми знаємо вже, ну, які конкретно ігри та змагання підходять для якого віку. Тобто ми не даємо всім однаково, ми вже міняємо тематику, ми запускаємо різні, ми апробуємо якраз на дітях, ми просто бачимо, чи горять в них очі, чи не горять, що можливо там додати, можливо якось дійсно там змінити матеріальну базу, як ми казали. Зараз ми додали захисного обладнання, це дає дітям ну, почуття безпеки, і вони ну, більш розкривають. Більш розковані, їм цікавіше. Це набагато краще.
І ми ж не забуваємо, що окрім того, що ми даємо їм такі фізичні започатковуємо, але дуже багато ми вкладаємо їм в душу і в голову. Тобто козацька розвага не можна сприймати просто як розвага. Це козацька звитяга. Тому ми, по-перше, розповідаємо про славетну історію, про козацькі постаті. Постійно якісь нові факти історії винурюють. Ми їх постійно збираємо і розповідаємо, що таке, ну, погляд на сучасну українську військову історію, да? Які забути постаті, які забути битві, що нам не додали тоді в школі. Це ми починаємо з голови, я вам чесно кажу. Руки, ноги, вони теж, але починаємо дійсно з голови. І не забувайте, що у нас чим цікава ця школа, да, тим і має такий трохи волонтерський напрямок, тому що у нас є Антоніна Пороскун, яка ж відповідає за культурний блок, а там якраз діти роблять різні вироби своїми руками, які потім ми передаємо нашим хлопцям. Дуже багато малюнків, підписів. Діти розкриваються під час цього. От, це дуже важливо, що я ж кажу, що ми не втрачаємо дітей в сенсі емоційному. Тому що вони свої позитивні емоції віддають нашим хлопцям, і наші хлопці на цих позитивних емоціях тримаються. Ну, найголовніше те, що школа вихідного дня розвивається, не стоїть на місці. Доєднуються громадські організації, волонтери, які хочуть, а можна до вас з вами поїхати? Можна, а ми от то-то-то будемо проводити. Давайте, ось так завдяки них ми розширюємось. Я вам дякую за чудову співбесіду. І зустрінемось з вами. Удачі вам і всього найкращого. Дякую нашим телеглядачам, що були з нами. Зустрінемось наступного тижня. До зустрічі.